Відповідно до рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з 1 липня у Тернополі мали діяти нові тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Це понад 40 гривень за куб води, розповів начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Ми запитали думку тернополян з цього приводу. Олександр – військовий пенсіонер. Любе підвищення любих тарифів, то я проти. Я проти. Зараз мінімальна зарплата, я наскільки знаю, 5700. Воно дуже впливає людям на бюджет, а пенсіонерам, які отримують пенсію 3 тисячі, то взагалі буде дуже важко. Тернополянка Ганна каже, не готова платити більше за воду. Що дуже тяжко пенсіонерам, якщо мають малу пенсію, ті гроші, що я маю на їду чи на якісь ліки, бо вже людина в старості, то дуже тяжко. У мене син інвалід, де він зараз знайде роботу? Ну, і попробуй. І ще сина треба обходжувати. То дуже тяжко. За словами Володимира Водовоза, збільшити тариф мали через зростання вартості електроенергії. Причини для перегляду тарифу виникли ще минулого року, одразу після початку війни, тому що суттєво зросла електроенергія. Якщо на початку 2022 року вартість для нас становила близько 5 гривень, то зараз її вартість 7 гривень за кіловат. А були місяці, що становили і 8 гривень. Тому що кожен місяць там різна вартість електроенергії. Це десь в середньому на 20%, а електроенергія – це найбільш суттєва стаття витрат для нас і дуже серйозно впливає на наш фінансово-економічний стан. Збільшувати тарифи планували в два етапи, каже Володимир Водовіз. Тобто з 1 липня тернополяни мали платити за куб води 44 гривні 11 копійок, а з вересня тариф мав зрости до 50 гривень 8 копійок. Про це начальник відділу розповів нам об 11 годині. Через годину Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг повідомила, що скасувала своє рішення щодо підвищення тарифів на водопостачання. За коментарем щодо рішення про підвищення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, ми звернулися до Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Представник керівника управління комунікації Богдан Чуб повідомив, наразі вони від коментарів утримуються. Зараз тернополяни платитимуть за воду за старими тарифами. Це 36 гривень 70 копійок за куб, розповів Володимир Водовіз. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.